хлопці з Смілянської самооборони «Січ» не припиняли свою волонтерську діяльність із 2014 року. Постійно возили нашим бійцям на передову допомогу та передачі від рідних. За цей час вони активно займались і ремонтом автівок для військових. Нині і дня не проходить, щоб волонтери не лагодили якийсь бойовий автотранспорт. Наразі допомога потрібна їм. Вийшов зі строю автомобіль волонтера, який доставляв щотижня передачі нашим військовим. Потрібні кошти на ремонт мотора «Фіат Дукато». Чим швидше зремонтують, тим швидше поїде допомога до наших хлопців. Кожні 5, 10, 20 гривень швидко вирішать проблему. Разом ми – велика сила. Кошти можна перерахувати на картку волонтера Смілянської самооборони «Січ» Михайла Семагіна за номером 41 49 49 98 04 06 43 41.